Захисниками, героями України Георгієм Гегашвілі. І ми підходимо, прощаємося з Георгієм Гегашвілі. Прощаємося всі ті, хто не посить 2-го року. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну. В театральному вузі паралельно займався футболом. Всі співчуття. Я висловлюю співчуття всім побратимам 1984 року в селі Ламіскана Українською армії. Офіцер, старший лейтенант. Георгій був Раду.